Цього тижня справжній спекотний рай. Затяті любителі засмаги та купання нарешті можуть відірватися. Однак цілюще сонячне проміння може бути не тільки другом. Як стверджують медики, спека – це великий ризик для здоров'я. Тож перебування під палючим промінням слід дозувати, а ще дотримуватися елементарних правил безпеки. По-перше, звичайно, це якомога менше бути під впливом прямих сонячних променів. Ну, навіть якщо засмагати, скажімо, біля річки, то слід це робити в періоди ранковий і відносно вечірній. Тобто період десь з 11-12 дня, десь до 4-5 навіть години вечора, він досить є небезпечним. Та й загалом у спеку варто переглянути свій раціон, відмовитися від м'яса, а натомість налягати на овочі та фрукти. Однак влітку без відповідної обробки ці дари садів та городів із джерела вітамінів перетворюються на розплідних шкідливих мікроорганізмів. Найпростіший спосіб не з'їсти порцію бактерій – ретельно мити все перед їжею. Окрім цього, необхідно чимало пити. Вода – ідеальний напій, не є ідеальними напоями для такої погоди ані солодкі напої, ані пиво. Ну, в помірних кількостях можна квас вживати, але все одно основним напоєм повинна бути вода. Причому бажано пити не тільки, коли людина відчуває спрагу явну, але і періодично під час перебування на сонці робити кілька ковтків для того, щоб зневоднення організму не йшло. Та найбільш небезпечною така погода є для людей із хронічними хворобами. Для них особливі правила. Треба бути обережним з ліками. Якщо спостерігається, скажімо, зниження чи надмірне артеріального тиску і, звичайно, втрати рідини йдуть, то слід проконсультуватись зі своїм лікарем, тим, хто приймає постійно препарати. Також це стосується деяких пацієнтів з захворювань щитовидної залози, які приймають її гормони в таку погоду, ну і взагалі в літній період доза цих гормонів може бути знижена. Ну, звичайно, це слід робити тільки після консультації з лікарем. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.